На ремонт двох сільських доріг виділено понад 2 мільйони гривень. Наразі ці кошти активно освоюються. Роботи з реконструкції дорожнього покриття проходять за планом. Про це розповів перший заступник голови Мелітопольської райдержадміністрації Володимир Журавльов. Перше – це трудове, обильне. І друга дорога – це степне Мар'ївка-Поляновка. Ми зараз бачимо, що, в принципі, Мар'ївка-Поляновка виконана десь процентом на 90. Я все-таки сподіваюся, що в октябрі місяці, до кінця місяця, ця дорога буде 100% закрита і підписані акти виконаних робіт. Володимир Журавльов пояснив, що поточний ремонт автошляхів став можливим завдяки спільному фінансуванню з районного, обласного та місцевого бюджетів. Тільки на дорогу, яка з'єднує села Степне, Мар'ївку та Полянівку, витрачено понад мільйон гривень. На цю дорогу 1 300 000 виділено, в тому числі і Полянський сільський совет також виділив 100 тисяч гривень. Вони освоєні, 1 100 000 освоєно з районного бюджету і сільського бюджету, значить, повністю 100% до 1 октября. Крім цього, за рахунок районного бюджету в Мелітопольській центральній районній лікарні оновлено асфальтне покриття на під'їздах до відділення екстреної медичної допомоги. Покладена тротуарна плитка. Якістю робіт керівництво медустанови та райдержадміністрації задоволені. Ми з головним врачом посмотрели, перевірили. В принципі, качественна робота. Так що огромне спасибо нашому відділенню, яке обслуговує Мелітопольський, Якимовський і Приазовський район. Роботи, в принципі, в срок, так як ми планували в октябрі місяці виконати їх. Так що нас повністю устраивает, це буде тільки лише плюс, щоб можна було завозити або підвозити в срочному порядку скорої допомоги тяжелобольних непосредственно якраз по покою прийомному. Були зроблені підготовчі роботи, спланировано все. Після цього було, як зараз ми бачимо, укрито асфальтним покриттям по технології. Да, однозначно, я сподіваюся, да, що дане покриття буде служити довго. Вот, и на благо и всему, так сказать, всем жителям Мелитопольского района и всем тем людям, которые будут обращаться в наше лечебное учреждение. Головний лікар ЦРЛ Сергій Селевич зазначив, що до цього стан асфальтного покриття бажав кращого. Последнее время добраться до нашего отделения экстренной неотложной медицинской помощи составляло определенные сложности ввиду повреждения дорожного полотна и корневой системы деревьев, да, и в результате осенне-зимних периодов, то есть температурных изменений, там снег, дождь, трещины в асфальте, что вызывало определенные неудобства. Прежде всего для лежачих больных, которые транспортируются круглосуточно, так как режим работы нашего лечебного учреждения круглосуточный. И прежде всего для бригад скорой медицинской помощи. Тож за можливість зробити ремонт асфальтного покриття Сергій Селевич вдячний всім, хто приклав до цього зусилля. Хочу выразить от себя лично, от всего персонала нашего лечебного учреждения, всей Мелитопольской центральной районной больницы, слова благодарности депутатскому корпусу Мелитопольского районного совета, который посчитал необходимым и нашел такую возможность. На очередной сессии выделил деньги для укрепления материально-технической базы нашего славного лечебного учреждения. Конечно же, и аппарату Мелитопольского районного совета, и администрации районной государственной, прежде всего в лице Александра Анатольевича Мангова. Окрім подвір'я відділення екстреної медицини, відремонтовано під'їзні шляхи до інфекційного відділення, харчоблоку та центрального стерилізаційного відділення. Всього на ці роботи витрачено 199 тисяч гривень з районного бюджету.